Вітаю, друзі! Останні заяви Зеленського просто дивують. Рішучість і незламність у всьому. РФ розглядає плани наступу з Білорусі на Чернігівсько-Київському напрямку або проти однієї з країн НАТО. Зеленський. Ну, все як завжди. Або станеться, або не станеться. Головне, помітно, що Зеленський готовий казати про все, що завгодно, але не про те, хто такий Вова, для якого будують дінастії, про те, яким треба бути довбограєм, щоб на посади призначати після консультування з гадалкою. Але, Вова, ти ж цього довбограя знаєш, і ти знав про гадалку. Тому запитань стає все більше. А ще Володимир Зеленський публічно не коментує справу Єрмака, хоча істерика через те, що відбувається зараз, дуже помітна. Ну, наприклад, ви знаєте, що вони не можуть внести гроші. Так, Єрмак знову залишається в СІЗО. Ці вихідні він проведе саме там. Ви навіть не уявляєте, як взагалі офігів Єрмак, коли гроші для застави не були внесені на рахунок, і він з кабінету керівника СІЗО відправився до камери. Так, камера зі всіма умовами, але це камера. Камера в будь-якому випадку. Від собі всесильний Єрмак, який нещодавно вирішував всі долі людей. Вирішував, кого куди призначати, обирав, кому бути прем'єром, сьогодні знаходиться в якійсь буцегарні. Більше того, він 100% був впевнений, що гроші внесуть. Тим більше, що гроші були закамульовані. Але втрутилось три чинники. Перше – резонанс. Всі бачать, що допомагати Єрмаку сьогодні, вносити за нього гроші після того, як в мережі роз'їбали просто Ріброва і всі, хто йому на Єрмака скидався, ніхто не хоче. Ніхто не хоче бути репутаційним банкрутом. Навіть репутаційний банкрут Сережа Лещенко не хоче вносити гроші на Єрмака. Це перше. Друге. Вони бігають і намагаються знайти легальні гроші. Про це я зараз розповім. Чому? Грошей в них вистачає, повірте. А от легальними є проблема. Тому вони прибігають до кого завгодно. І якщо в четвер бігали і просили у всіх Х2, наприклад, вкладаєш 1 мільйон, тобі дадуть 2 кешем, але ти повинен безналом 2, не готівкою, а саме так, безготівково. І про це кажуть багато хто. Немає. Більше того, прийшли до таких людей, ви навіть уявляєте, до публічних іноземців і просять цих грошей. Просять у кого завгодно, оточення Саакашвілі, оточення, всіх гроші намагаються знайти. І обіцяють все, що завгодно. Все, навіть зірочки з неба, квоти по якихось питаннях, тендери, але щось черги немає. Немає черги. Тому що доторкнутися до Єрмака зараз – це загадитись. Навіть та юридична фірма, яка обіцяла 40 мільйонів, зараз сказала, що не готова через те, що це призведе до катастрофи. А зброярська компанія сказала, що якщо вони внесуть, то вони 100% будуть пов'язані з Єрмаком, а цього вони точно робити не хочуть. Тож він сильно офігів, бо знав Єрмак, що гроші ж закамульовані, і вони дійсно були закамульовані, але кешом. А ті легальні гроші, які були закамульовані, ті, хто хоч раніше казав, що готовий, вже не готовий надати. І навіть за Х3, уявляєте, 10 лимонів даєш, а тобі 30, але кешем дають. Ніхто не хоче. А який бізнес? До речі, напишіть в коментарях, хто з вас готовий зараз дати на Єрмака 100 гривень, якщо вам дадуть за них 300. Просто цікаво. Бо коли мені розповідали про це, я запитував, а чому ви не дали? А що не чесно? Тому що, так, ниться це чи ні? Тому що так, як Риброва розмотали, ми не хочемо, щоб розматували нас. Тож, виявляєте, що було в голові Єрмака після того, як він дізнався в четвер вечором, що він залишається в СІЗО. Кинули, зрадили, продали, але навіть офігіння Андрія Єрмака не може порівнятися з тим, як офігів Вова, який взагалі не хоче казати, до речі, хто ж той інший Вова, для якого будують дінастії. Бо той Вова, який офігів, дізнався, коли що Єрмак залишився в СІЗО, то почався гвалт. Він почав топотіти ногами, крики, волання і все як завжди. Пасть порву, моргала виколю, якщо не витягнете. Все, до речі, як в улюбленому фільмі Андрія. Для всіх інших повідомляю, що гроші взагалі за Єрмака були заздалегідь підготовлені. Але суспільний резонанс і розуміння те, що ті, хто дають зараз гроші на Єрмака, це фактично одна кодла з ним, призвели до того, що ті, хто у кого є легальні гроші, не готові. Тому зараз обдзвонюють всіх, кого тільки можуть. Всіх. І пропонують.
Мені це казало декілька людей. X2, X3. Пропонують умови, пропонують вирішення цих питань. Навіть декому пропонують закрити проти них справи, які були проти них відкриті. А з'ясувалося, так можна відкрити справи по бажанню і закрити їх за бабло? Якщо це все підтвердиться, це буде катастрофою. Хоча, давайте відверто, злі язики з Банкової ще вчора казали, я про це повідомляв, що за бабло і за збір бабла і за переказ відповідав Вася Веселий. Це той, якого всі пам'ятають з плівок Міндіча. Веселого часто називають смотрячим за Сенсбанком від Єрмака, і найцікавіше, що ставки, які всі знали, Веселий теж озвучував. Кажуть, знову. Я ж не бачив, мені він нічого не пропонував. Дивно, чому вони до мене не звернулися? Може б я й дав ті 100 євро, або 100 гривень, або 100 баксів. А може не дав би. Хай звертається. Подивимось. Так от, хотіли внести загалом було все закумульовано, там 110 мільйонів на рахунках Сенбанку. Але зараз від Сенбанку ніхто не хоче платити після того, як я це засвітив. Чому? Тому що, пікантна виходить ситуація. І тут, до речі, той самий Сенсбанк, який Зеленський хотів продати, а зараз вже не хоче. І після того, як я засвітив Сенсбанк, то намагалися провести гроші на заставу через інші банки. Не вийшло. Фінмоніторинги цих банків ставлять під сумнів походження грошей, і це обґрунтовано, тож не встигають. Ті, хто раніше був готовий внести легальні гроші, побачивши обструкцію Реброва, не хочуть приймати участь у токсичному шоу. І хоча у хлопців з династії гроші є, але попри всі нюанси потрібні саме легальні гроші. І тож Єрмак проводить ці вихідні не на дивані з президентом келихом вина, переглядаючи старі кінофільми, а у СІЗО. Якщо ви мене запитаєте, а чого ти там регочеш цього? Тому що я пам'ятаю, як всі ці падлюки влаштовували мені. Як вони відправляють ДВКР, СБУ за мною, коли я тільки вийшов з Ірпіня, і коли я поїхав до своєї родини на Львівщину, яка там переховувалася, тому що за ними теж полювали росіяни. Я це добре пам'ятаю. І вони тоді зробили це шоу. А чому мені не радіти? Нормальна історія. А ще мені дуже цікаво, що все те, що робив Єрмак, повертається до нього кармою. І я вірю в карму. І карма прилетає до Єрмака. І, до речі, пом'якшення він від карми не заслуговує. Але дещо ще додам. Зеленський зараз в розпачі. Тому що він вперше побачив, як він вже більше не тефлоновий. Він побачив, як все, що вони роблять, вже залишається на ньому. І головне, я був на конференції Ленарта Мері, і саме тому пов'язаний так вигляд, і до мене звертались італійці, французи, японці, естонці, звісно, теж. Я можу сказати, ніхто не запитував, до речі, про династію. Вони кажуть, у вас корупція постійна, це не дивує. Але вони кажуть, що ви приймали рішення, маючи на увазі державний апарат, консультуючись з Веронікою Феншу, з Ворожкою, астрологинею, з чимось ким. Та як з вами можна взагалі про щось говорити? Про які перспективи мова може йти? І взагалі, як можете ви бути партнерами? І як ми можемо бути впевнені, що ви нормально приймаєте рішення, якщо ви консультуєтесь з Ворожками? Це розірвало всіх. І хочу сказати головне. Для розуміння. От вам один приклад. Berioza, Yes, who is this Veronica Fenshu office? Who is this Veronica? I don't know who is Veronica Feng Shui office, and everybody asked all of that. Who is Veronica Feng Shui office? It's a shame. It's a really shame for Ukraine. Thank you, Andriy Yermak. Thank you. Подивились? Так от, цей приклад – ніщо інше, як дійсна ситуація. Всім на конференції Ленарта Мері в Талліні, куди я прилетів, цікаве головне, як таке може бути? Репутація нашої влади завдяки діям, дурним діям і рішенням Зеленського, Єрмака фактично розчавлена. До речі, в Талліні 9 червня буде такий захід великий балтійсько-скандинавських країн. Туди запрошений Зеленський. Його тут дуже чекають і хочуть
поговорити з ним і поставити запитання. А так журналісти хочуть йому поставити запитання, і вони будуть чекати до 9 червня. Бо, наприклад, на цю конференцію він скасував свій приїзд. Ну, дійсно. Чому ж йому сюди прилітати, щоб пояснювати всю ситуацію? А наші партнери в шоці від неї. А от того, що Єрмак сьогодні в СІЗО, вони не в шоці. Вони кажуть, що це закономірна історія, коли людина, яка перевищує свої повноваження, починає пожинати плоди своєї діяльності. Далі буде. Дякуємо, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Більше інформації буде згодом. Але окремо подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. І фактично тільки завдяки вам, тому що ви підтримуєте ЗСУ і приєднуєтесь до ЗСУ, у ЗСУ є можливість захищати країну. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб України, а значить потреб ЗСУ, і тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Thank you.